Друзі, ми обіцяли, що сьогодні буде багато-багато включень з різних країн. Тому перша наша гостя вже долучилася відеозв'язком до нашої студії. Ганна Гринів, співачка та мешканка Берліну. Ганна, доброго ранку. Доброго раночку, Ганна. Доброго ранку. Хотілося одразу запитати, чи відзначають у Німеччині День перемоги над нацизмом? І як саме? Так, звичайно, відзначають. На жаль, цього разу через ковід великої спільної церемонії, принаймні в Берліні, не відбудеться. Але в окремих районах міста відбудуться зустрічі на місцях пам'яті жертвам та полеглим солдатам. Будуть покладені вінки. Також українське посольство в Берліні буде робити церемонію. Тобто, так, великої цього року не буде. Минулого року була 75-та річниця. Тоді вже також був ковід, тому були реалізовані цифрові проекти. Були створені аплікації, де можна було пройтись по віртуальному Берліну. Після війни були показані долі людей, розповідалося про різні історичні факти. Так, ці аплікації досі існують. Я, до речі, також працювала над ними, створювала музику для віртуального туру по Берліну. Ось, і їх досі можна подивитися, пошукати. Так, ну це важлива дата. Хочеться також запитати ставлення самих німців до цієї дати. Так, дата важлива і взагалі тема дуже важлива в Німеччині. Тобто про фашизм в Німеччині вивчають в школах, взагалі в багатьох різних навчальних закладах. Тобто це дуже-дуже важлива тема. Також тема єврейського геноциду дуже важлива. Існують численні меморіали. І ця дата є досі важливою, і це є дуже важливо, тому що тема фашизму в Німеччині і в Європі, вона, на жаль, досі актуальна. Тому, так, відзначення, тобто відзначають цей день. Як ви особисто ставитесь до цього дня, хотілося б запитати? Мені здається, що дуже важливо пам'ятати, до яких подій може привести фашизм, що може статися, що може відбутися. Все, що трапилося 76 років тому назад, це дуже-дуже сумно і дуже страшно. І тому мені здається, що якщо є можливість пригадати це, зрозуміти, не забувати, це дуже-дуже важливо. Так. Так, ну і головніше, напевно, більше ніколи, щоб не повторювалося. Так, так. Маємо бути дуже обережними і робити все можливе для того, щоб такого не сталося ще раз. Так, пані Ганна, ми вам дуже вдячні. Друзі, я нагадую, у нас на зв'язку була Ганна Гринів. Вона зараз знаходиться в Німеччині. Ми сьогодні поговорили про відзначення дня 9 травня. До нас уже відеозв'язком долучається мешканка Польщі Ірина Войтенко, яка зараз розповість нам про відзначення цього свята саме у Польщі. Ірино, доброго раночку. Доброго ранку. Доброго ранку. Хотілося б одразу запитати, як у Польщі відзначають День перемоги над нацизмом, тому що дійсно Польща у Другій світовій війні перша постраждала від фашизму та нацизму. Ну, чесно кажучи, на сьогоднішній день, то це свято вже не дуже відзначають у Польщі. Навіть раніше День перемоги над фашистами було перенесено на 8 травня. Як, наприклад, в Франції, в Чехії, там, хіба в Британії. І тобто на сьогоднішній день немає жодних там державних вихідних, як в Україні, наприклад. Може, ті якісь люди старші відзначають, але молодь і на якомусь державному рівні, то немає такого якогось гучного свята, наприклад, як в Україні. Це звичайний такий робочий день, і воно якось, на жаль, з моєї точки зору, не
придають значення цьому дню на даний момент. На вашу думку, а з чим це пов'язано? Тому що дійсно у країнах Європи ми буквально кілька хвилин тому зідзвонювалися з мешканкою Німеччини. Вона казала, що у них дійсно це свято державного масштабу. Дата, яку дійсно відзначають і пам'ятають постійно. У них багато меморіалів, багато дійсно якихось заходів до цього дня. На вашу думку, чому Польща так ставиться до цього, до цієї дати? Чесно кажучи, я не можу вам відповісти. Я навіть запитувала вчора зі всіх знайомих поляків, чому так. Вони навіть теж не знають. Більшість навіть з таких молодих, там на рівні 18-23 років, вони навіть не розуміють цього. І коли я запитую, от, наприклад, таке свято перемоги, у них це називається там День Звичайства. Я запитую, чому ви не святкуєте, чому ви якось не віддаєте шану? Вони говорять, ми не знаємо, нас не вчили, ми в школі там не проходили. Тобто по історії вони проходили, в них взагалі в Польщі дуже мало таких свят, там, на такому масштабному рівні, там можна, наприклад, на пальцях полічити. Тому, на жаль, я не можу вам теж відповісти на це питання. Сама цим цікавилась от вчора і не отримала жодних відповідей. Пані Ірина, а на вашу думку, це із-за того, що не популяризують інформацію про те, що відбувалося тоді, просто не надають такого масштабного значення? Просто це насправді дивно, що саме в Польщі ніяких там офіційних урочистостей не приурочено. Ні, може вони приурочені, але, наприклад, от що я намагалась знайти, то я не знайшла. Там просто знаю, що в 2015 році цей день перенесено було з 9 травня на 8 травня. Що стосується якихось таких урочистостей, може вони є, але вони, може, на такому масштабі маленькому, що мало хто про це знає, може, мало це показує десь по телебаченню. Я впевнена, що теж якісь є ще ветерани, можливо, як в Україні, там в Росії, які ще пам'ятають ці часи війни, які, можливо, навіть були на фронті, але просто от з державної точки зору то не продається такого значення, там таких свят, там урочистостей, маршів і тому подібне. Так, пані Ірино, ми вам дуже вдячні. Дякуємо за те, що були сьогодні з нами. Дякую, що поговорили про важливі теми. Зараз з нами на зв'язку генеральний директор Торгово-промислової палати Ізраїлю Влад Черкаський. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброе утро. І одразу хотілося б запитати, в Ізраїлі як відзначають День перемоги над нацизмом? Да, конечно. В Израиле 9 мая отмечается как государственный праздник победы войск армии союзников над нацистской Германией. Как известно, в большинстве стран западного мира этот праздник отмечается 8 мая. Но в Израиле, благодаря инициативе репатриантов-выходцев из Советского Союза, которые здесь проживают более миллиона человек, государство Израиль, парламент израильский принял ряд законов, в соответствии с которыми праздник в Израиле отмечается именно 9 числа. На сегодняшний день, как я уже сказал, из 9-миллионного населения Израиля всего есть более миллиона выходцев из Советского Союза. Нужно отметить, что для Израиля это особенный день, очень важный. Почему, собственно говоря, придается такое огромное значение? Прежде всего, отмечается, среди прочего, также вклад евреев, которые принимали участие и сражались на полях сражений во время Второй мировой войны. Это около 1,5 миллиона евреев, которые были в армиях союзников и партизанских отрядов. В том числе около 500 000 воинов еврейского происхождения служили в Красной армии или в Советской армии во время этой войны. Во время войны погибло 250 тысяч солдат еврейского происхождения, из них очень большая часть именно в рядах Красной армии. Около 200 тысяч было награждено орденами и медалями за боевые заслуги. Кроме того, например, если мы возьмем советскую армию, то среди высшего офицерского состава было 305 евреев в звании генералов и адмиралов, из которых 38 погибли на боях в сражении. В Израиле приняты два закона, посвященных этому событию. Первый — это празднование непосредственного Дня Победы.
И второе — это закон о статусе ветеранов Второй мировой войны, которым создаются специальные условия для того, чтобы поддержать их. В 90-х годах здесь проживало более 24 тысяч ветеранов. В основном это, конечно, выходцы из Советского Союза, но сегодня, естественно, их намного-намного меньше. Это понятно. В рамках празднования. Что происходит в Израиле в рамках празднования 9 мая? Ну, прежде всего, отмечается этот праздник в школах, в армии. Отмечается он в различных религиозных учебных заведениях. Угу. Проводится специальное заседание парламента израильского Кнессета, на которое приглашаются также ветераны и разных, которые принимали участие в боевых действиях в разных армиях союзных войск. Вот. Ну и, конечно, есть до короны были шествия ветеранов, центральное шествие ветеранов в Иерусалиме. Угу. Хотілося б запитати у вас, як загалом, незалежно від цих дат, подається в історії для молоді, чи популяризуються от саме ці дати, і загалом, як пояснюють історію тих часів для молоді? Ну, безусловно, одним із смислів празднування подобних дат іменно є то, чтобы передать эту информацию молодежи, то, чтобы она, так сказать, продолжала с память об этом и понимание об этом в дальнейшем. Именно поэтому празднования проходят всякие различные действия именно в школах, то есть в учебных заведениях, ну и в армии, которая является, как вы знаете, служба в армии является обязательной для граждан Израиля. Безусловно, это нужно понимать, что с точки зрения еврейского народа, в принципе, Вторая мировая война и Холокост, который был в процессе нее, во время которого погибло 6 миллионов из 16 миллионов всего населения еврейского во всем мире, это чрезвычайно значимое событие. Поэтому, безусловно, все, что связано с победой и участием в этой войне, очень важно для нас как государства и как народа. Так, зрозуміло. Пане Влад, хочеться також запитати, декілька хвилин тому назад ми говорили з Польщею, і дуже дивно, що в Польщі, по-перше, ніяких урочистих подій не приурочено до цих дат, там, ну, наприклад, 8 і 9, так? Хочеться запитати вас от для порівняння. Молодь в Ізраїлі, серед якої популяризують історію і дату 9 травня. От які в них відношення? Вони розуміють, що тоді трапилось? Чи це просто більш так, як офіційна інформація сприймається? Ну, смотрите, конечно же, наверное, как и во всем мире, чем дальше, чем больше времени проходит с момента событий, тем меньше остается в памяти молодых поколений. Но, в принципе, я думаю, что есть. Я надеюсь, да, мы не проводили опросы в последнее время, но я надеюсь, что, безусловно, есть информация об этом среди молодежи, поскольку под разными ракурсами этот вопрос освещается постоянно, как под ракурсом непосредственно Второй мировой войны и победы в ней, так и под ракурсом отдельных событий, церемоний, посвященных Холокосту, которые напрямую связаны с этой войной. Кстати говоря, одно из мероприятий, которое проводится 9 мая, это специальная церемония, которая проводится в музее Яд Вашем, это музей памяти Холокоста в Иерусалиме, вот, и где происходит государственная церемония с участием, опять-таки, ветеранов, участников армии, партизан и, естественно, дипломатический корпус и официальных лиц. А розкажете докладніше про церемонію? Просто зацікавило, це якось нагородження чи просто вшановують пам'ять дати і вшановують ветеранів? Це більше, звісно, вчествування ветеранів і пам'яті, посвящене цим событиям. Це не награждення якими-то медалями, це більше, дійсно, дань уваження і пам'яті учасникам, поки вони серед нас є, безусловно. Вот. Ну і, звісно, показ, як приміру, молодому поколінню країни. Хотілося б запитати ще про ветеранів. Чи є на державному рівні якісь програми для підтримки цих людей, які воювали під час Другої світової війни, які брали участь? Так, звісно, я ж упоминав це в початку. Є два закони. Один із законів – це іменно підтримка ветеранів. Тобто у них різні є соціальні там пособия, условия для того, щоб підтримати їх, ну, в рамках, так сказать,
их жизни в государстве Израиль. Да, есть у них отдельные условия, отдельные программы, которые описаны в рамках спеціального закону по цьому поводу. Пане Влад, ми вам дуже вдячні. Дякую, що ви з нами сьогодні. Дякую, що ми приділили нам увагу, поговорили про важливу дату 9 травня. Друзі, я нагадую, з нами на зв'язку був Влад Черкаський, генеральний директор промислово-торгівельної палати із України. Промислової палати Ізраїлю, перепрошую. Друзі, дякую за вашу увагу, щоб завжди бути в курсі усіх актуальних новин. Підписуйтесь на наш YouTube-канал і слідкуйте за нашими новинами. Ну і головна умова, аби нічого не пропустити, увімкнути дзвіночок на нашому ж таки каналі. We'll be right back.